я дуже радий, що я вдома на рідній землі. Я дуже довго чекав, може так поміняти. Дякую. Донечка, я тебе дуже сильно люблю. Я скоро приїду, донечко. Як би нам важко не було, потрібно вірити і надіятися. І цей день колись настане так, як настав зараз для мене. Хлопцям, які знаходяться в полоні, побажаю триматись. Хай рідні чекають, все буде добре, все буде Україна. Наша сила в єдності. Тому роду не буде переводу, коли брат за брата йде полум'я і воду. Тобто, коли ми разом, ми сила. До нас прийшла війна. І першим, що я хотів, щоб наша рідна Україна, що вона завжди оставалася Україною. Слава Україні!